я, Оксана Білозір. Я про запас Валерій. Микола Лазарович. Олександр Ракута. Я Олександр Черненко. Мене звати Сергій Фоменко. Я підтримую діючого президента Петра Порошенка. Я підтримую Петра Порошенка у його прагненні вдруге стати президентом України. Привести Україну до Європейського Союзу та НАТО. Тому що я не бачу сьогодні альтернативи для України європейського розвитку, демократичного розвитку. Тому що, по-перше, відновив Збройні Сили України. Це і Томос, це і декомунізація, це і українізація. Це найбільш ефективний, найбільш потужний і найбільш відповідальний український політик сьогодення. Він на своїх плечах несе важку ношу ідентичної української національної європейської держави.